І знову новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині медики швидкої допомоги 545 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 172 рази госпіталізували 41 людину. Лікарі надавали допомогу травмованим під час ДТП, яка сталася близько 21.30 вчора на вулиці, 15 квітня у Тернополі. Там зіткнулися маршрутка і автомобіль. Травмувалися дві жінки. В однієї виявили травми хребта і забій нирки, в іншої забій м'яких тканин грудної клітки і поперекової ділянки. Доставили до травмпункту першої міської лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. І за добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж поблизу села Краснолуки. Лановецького району та у селі Байківці Тернопільського району на відкритій території горіла суха трава. У селі Курники Тернопільського району на території дачного кооперативу зайнялася металева господарська споруда. І у Кременці сталася пожежа сміття на відкритій території. Поблизу села Кип'ячка Тернопільського району на території колишніх силосних ям виникла пожежа решток тварин на несанкціонованому могильнику. Ймовірна причина підпал триває слідство. Причина пожеж... Ажі матеріальні збитки встановлюють. Також за добу в області виявили чотири артснаряди часів Другої світової війни. Один із них у селі Гайворонка Тернопільського району і ще три поблизу Смиківців Теребовлянського району. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години світла не буде за адресами вулиця Чолдаєва, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 та на вулиці Генерала Тарнавського, 2 і 4. І також з 14.30 до 16.00 на вулиці Лесі Українки, 16, 18, 18 А, на вулиці Протасевича, 14, 16 А, 16 Б. Повідомила керівник прес-служби Тернопіль Обленерго Наталя Лисак. Дев'ять діток у Тернополі народилося цієї доби. У пологовому будинку, що на масеві сонячний, народилося п'ять дівчаток. Про це розповіла медсестра Людмила Рикун. А у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста на світ з'явилося четверо діток одна дівчинка і три хлопчики. Повідомила акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.